Вітаю вас, ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Анна Бурейко і зараз про основні події цього дня. Миколаївські інспектори ДАІ більше не будуть брати хабарі. З 1 липня вони просто зникли з доріг області. Нові договори на газопостачання не потрібно в обов'язковому порядку переукладати до 1 липня. Передача медичного обладнання військовому госпіталю для проведення операцій та обстеження жінок у погонах. Ми вирішили приобрести медичне обладнання, в частності кольпоскоп, для лікування жінок саме в воєнному госпіталі. Проєкт змін до Конституції не передбачає особливий статус Донбасу. Про це заявив президент України Петро Порошенко під час презентації змін. Проєкт допускає можливість специфічного порядку здійснення місцевого самоврядування в окремих адміністративно-територіальних одиницях Донецької та Луганської областей, які визначаються окремим законом. Саме так це зараз і врегульовано, запевнив гарант Конституції. Водночас, за словами Петра Порошенка, особливості місцевого самоврядування в окремих районах Донеччини та Луганщини будуть визначатися відповідним законом. До того ж, президент наголосив, що ця норма чітко відповідає Мінським угодам, а також не була нав'язана зовні, а будь-які чутки з приводу нав'язування назвав інсинуаціями. Нагадаємо, раніше Порошенко запевнив, що готовий ділитися повноваженнями із місцевою владою. Більш детально про прес-конференцію дивіться в матеріалах наших кореспондентів, які побували на заході в наступних випусках телевізійних новин Миколаївщини. І зараз про події в нашому місті. Миколаївські інспектори ДАІ більше не будуть брати хабарі. З 1 липня вони просто зникли з доріг області. Справа з даїшниками-хабарниками набула неочікуваного розвитку і зробила сенсаційним візит на Миколаївщину міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Причиною приїзду головного міліціонера України стало оприлюднення в мережі інтернет громадським активістам скандального відео, на якому зафіксовано факти зупинки інспекторами ДАІ на посту ДПС Коблево вантажних транспортних засобів, перевірки документів і отримання від водіїв далекобійників грошей. Інспекторів, яких було спіймано на хабарі, вже звільнено, порушено кримінальну справу. Тому й на Арсена Авакова чекали більш ніж спокійно, передбачали догани і суворі слова. І зовсім неочікуваною стала промова міністра. Мне надоело смотреть в бесстыжие глаза гаишников, которые берут деньги. Мне надоело это терпеть, надоело делать косметические изменения. Мне досадно, что Николаевская область здесь первая. Своїх посад позбулись 312 працівників ДАІ Миколаївської області, причому відповідний наказ підписаний міністром сьогодні. Завтра звільнені повинні прибути для передачі справ. Після нетривалого перебування на плацу Арсен Аваков на брифінгу так пояснив цей несподіваний крок. Ми прийняли рішення більше не терпіти і не чекати офіційного початку перехідного процесу, тому що заміни в Миколаївському ГАІ відбувалися, взискання накладувались. Это не имеет никакого результата. Систему нужно менять докорінно. Поэтому мы приняли решение 27 июля начать отбор в новую патрульную службу. А поки набір до нової структури ще не розпочався, функції ДАІ перекладено на кілька підрозділів. Це київський батальйон «Миротворець» та «Кобра», а також місцевий батальйон спецпризначення «Миколаїв». В этих сложившихся ситуаціях переходного періоду это правильное решение, а жители Николаевой области найдут возможность вести себя так, чтобы обеспечить переходный период оптимальным. Я обращаюсь также к николаевцам, жителям города и области, в этот момент быть бдительными и идти навстречу и помогать тем сотрудникам, которые будут патрулировать наш город и область. Міністр внутрішніх справ закликав миколаївців не просто дотримуватися ладу на вулицях, а й прийти на роботу до новоствореної структури. Олена Міщенко, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині пограбували автозаправну станцію. Злочин стався близько 3-ї години ночі. Зловмисник діяв самостійно. Погрожуючи зброєю, нападник заволодів грошима у сумі 900 гривень та поранив охоронця. Далі пряма мова. Вночі до адміністративної будівлі автозаправної станції увірвався чоловік. Обличчя його було закрите маскою і, погрожуючи обрізом мисливської рушниці, він вимагав віддати йому гроші. І коли охоронець почав чинити йому опір, він в нього вистрелив. Слідчим відділенням Миколаївського райвідділу міліції розпочато кримінальне провадження за статтею
187 частиною 3 Кримінального кодексу України «Розбій», санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 7 до 12 років з конфіскацією майна. Наразі правоохоронці проводять першочергові слідчі дії, встановлюється особа зловмисника і вживаються заходи щодо його затримання. Нові договори на газопостачання не потрібно в обов'язковому порядку переукладати до 1 липня. Це процес тривалий і конкретні строки його остаточного завершення не встановлюються. А тому «Миколаївгаз» просить жителів міста та області не панікувати. До 10 липня поточного року представники «Миколаївгазу» планують забезпечити абонентів бланками з вказуванням нового особового рахунку. Документи доставлятимуть адресно, а споживачі тим часом зможуть сплачувати газові рахунки і за старими угодами. Зі всіми банками перезаключені договори, для потребителя нічого не змінюється, він йде в банк, оплачує за услугу, новий лицевий счет буде присвоєн. В банках уже есть и новые, и старые. Когда потребитель обращается с книжечкой со старым лицевым счетом, подтягивается сразу автоматически новый лицевой счет. Панічні настрої серед населення спричинило рішення Національної комісії з регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг, яке анулювало ліцензію ПАТ «Миколаївгаз» щодо надання послуг з газопостачання. Воно набуло чинності з 1 липня, а забезпечувати споживачів газом відтепер буде новостворене товариство «Миколаївгаз-Збут». Тому люди мусять підписувати нові угоди – тристоронні. Про особливості цієї процедури йшлося на терміновій робочій нараді у облдержадміністрації за участі Миколи Романчука та керівника нового підприємства газопостачальника Наталії Левченко. По населенню ми зробимо графіки. Як ми продумали, що частний сектор будуть обходити контролери, предоставлять письмо с пакетом документов, которые нужно предоставить, и будет дано время 2-3 недели, когда контролер повторно обойдет и укладется и трехсторонний договор вид транспортувальника и постачальника. По багатоповерховым будинкам будет вывешен график на подъездах, где будет дан месяц для того или для другого дома обратиться в абонентский отдел. Микола Романчук висловив свої побоювання щодо виникнення величезних черг і звернувся до представниці «Миколаївгаз-Збуту» з вимогою спростити процедуру переукладання угод. Я же в следующий раз провожу совещание вот там, на первом этаже, где приглашу 300 человек, людей, потребителей, и 2 человека вас. И выйдете вы оттуда или не выйдете, я не даю гарантии. Я гарантии не даю, потому что вот так сказать, вот закон, и больше я ничего не знаю, так не получится. Микола Романчук пообіцяв, що спільними зусиллями процедуру переоформлення договорів буде максимально спрощено. Тож споживачі мають пам'ятати, що час на газову бюрократію вони мають. І не забувати про те, що після переоформлення договору за абонентом залишається як заборгованість у разі її наявності, так і переплата. Єлизавета Сікварова, Юрій Руденко, телевізійні новини, Миколаївщина. Підприємці, які мають річний обсяг доходів менше мільйона гривень, можуть не використовувати під час розрахунку з покупцем касові апарати. Відповідний закон сьогодні ухвалила Верховна Рада. За це рішення проголосували 248 народних обранців. Як зазначається в порівняльній таблиці до закону, реєстратори розрахункових операцій не застосовують платники єдиного податку фізичні особи-підприємці, незалежно від обраного виду діяльності, у яких протягом календарного року обсяг доходу не перевищує 1 мільйон гривень. Крім того, голова Комітету з питань податкової і митної політики Ніна Южаніна зауважила, що закон також передбачає тимчасове звільнення від санкцій за порушення вимог законодавства окремих суб'єктів господарювання. Вона також підкреслила, що ухвалений закон враховує інтереси більшості фізичних осіб-підприємців, оскільки, за даними Державної фіскальної служби, середньорічний дохід фізичних осіб-підприємців у 2014 році становив 720 тисяч гривень. Цієї ночі мешканці багатоповерхівок в районі Садової Севастопольської залишилися без води. Порив на водогоні зафіксували пізно ввечері. Працівники Миколаївводоканалу оперативно встановили місце аварії, зупинили протікання і вранці провели необхідні ремонтні роботи.
У мікрорайоні декілька багатоповерхівок і дитячий садочок. Води не стало вчора о 20-й годині. Місцеві мешканці пробули без води цілу ніч. Сьогодні розпочалися ремонтні роботи і вже об 11-й дали тиск. Вранці працівники Миколаївводоканалу привезли шестикубову цистерну, щоб місцеві мешканці не залишилися без води на час ремонтних робіт. З утра бригада аварійної виїхала, розкопала. Определили, что произошла разгерметизация стыка диаметром 400 мм. Вставили устройство зажимное, подали воду. Чавунне сполучення не витримало штатного тиску 5 кілограмів на квадратний сантиметр. Метал, як відомо, теж старіє. Ця міська водопровідна магістраль, хоч і порівняно молода, років 30-35, але все одно час від часу додає клопотів Миколаївводоканалу і місцевим жителям. Труба, якщо стара, то чаще, якщо нова, то реже. На даному участку раз-два в три роки відбуваються пориви. Місцеві жителі нарікають – аварійні пориви водопровідної мережі саме в цьому провулку далеко не вперше. Тут треба, по-видимому, поміняти трубу, тому що це безконечно тут, безконечно. Ми такого, як сьогодні, взагалі вночі залишилися люди без води. Аварія на водопровідній магістралі на Севастопольській була локалізована протягом декількох годин. Наразі вода подається населенню. Працівники міськводоканалу запевняють, що до вечора на цій ділянці дороги буде поновлено асфальтове покриття. Олександр Молодцов, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. За оптимістичним прогнозом міського голови Юрія Гранатурова, аби навести лад в Миколаєві, треба приблизно 3,5 роки. Саме стільки, вважає мер, необхідно для того, щоб реалізувати програму «Миколаївський двір», який він зустрівся з жителями кількох дворів Корабельного району, де днями почнеться ремонт та благоустрій. Олександр Кліндух мешкає в одному з багатоповерхових будинків по вулиці Артема, що в Корабельному районі. Батько двох малих дітей Олександр очолив ініціативну групу, яка взяла участь у грантовій програмі компанії «Русал». Їх проект по благоустрою двору виграв 50 тисяч гривень. Ми, в принципі, почали благоустройство вже двора своїми силами. І для дальнішого його розвитку написали цей проект. В самому проекті заключалась це дитяча площадка. Також при підтримці корабельної адміністрації вони нам допомагали в спортивній площадці. То есть вот сама суть была это поставить в данном дворе, где пустое место есть, чтобы оно как бы не зарастало травой, благоустроить его. Крім того, жителям кількох будинків, де мешкає близько тисячі людей, здебільшого молодь, пощастило стати учасником і міської програми «Миколаївський двір». Тому що окрім встановлення дитячого та спортивного майданчиків, тут є великий перелік робіт, які необхідно виконати, аби говорити про завершення благоустрою. И наружное освещение, и входные группы подъездов, и малые архитектурные формы, и детские площадки, и скамьи, и урны, и утепление технических этажей, и в случае необходимости ремонт кровеля, в случае необходимости установка теплосчетчика там, где их нет, но здесь, слава богу, уже все мы установили, и ремонт трансформаторной подстанции и так далее, в комплексе, вот буквально через 2-3-4 дня, и кронирование деревьев, и озеленение. Через 2-3 дня начнется реализация этого проекта, въездная дорога, и этот двор в течение 2-3 недель по мере выполнения работ будет полностью выполнен. Згідно програми «Миколаївський двір», в цьому році планується завершити благоустрій понад півсотні дворів в 4 районах. Так, крок за кроком, лад буде наведено в усьому місті, впевнений Юрій Гранатуров. Сума, яка виділяється на кожен окремий проект, нелімітована і залежатиме від обсягів робіт. В цьому, де відбувалася зустріч, необхідно провести тільки поточний ремонт. А в Ленінському районі, наприклад, є кілька дворів, які необхідно ремонтувати капітально. Ті двори, які требують 150 тисяч гривень, є двори, які требують 50, 70, 200 тисяч гривень. Ми не можемо ограничувати і загоняти в якісь рамки, тому що інакше не вийде в комплексі всі роботи зробити. Які двори ремонтуватимуть в першу чергу, визначається районна влада та депутати-мажоритарники, які добре знають свій округ. Варто додати, що сьогодні майже в кожному будинку є активні люди, які організуються в ініціативні групи і готові нести відповідальність за збереження інвентарю та слідкувати за чистотою своїх дворів. Марія Савицька, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Загальноміська програма «Миколаївський двір» передбачає впорядкування 17 дворів і у Заводському районі. Юрій Гранатуров сьогодні побував там, аби подарувати місцевим жителям надію.
2 мільйони гривень на вирішення проблем двору по вулиці Красних Майовщиків, а від 2 до 12 будинку. Сума чимала, але ж і проблем вистачає. Дірява крівля у шести навколишніх будинках, розбите покриття внутрішньодворових проїздів, завалені шахти сміттєпроводів, відсутність упорядкованих спортивних та дитячих майданчиків. Мер обіцяє, гроші будуть. Деньги, естественно, в городском бюджете, они заложены, это все прозрачно, можно посмотреть. А дальше по проектно-сметной документации, включая комплексные обсчеты специализированных управлений, организаций, жилищно-эксплуатационных объединений, дорожных служб. А тим часом жителі багатоповерхівок вже зробили перший крок для окультурення свого двору. Вони запросили переможців конкурсу малюнків серед школярів, який проводився наприкінці навчального року Заводською райдержадміністрацією. Та запропонували їм перенести свої роботи на стіни дворової сцени та дошку оголошень. Люди впевнені, що довели свою здатність самостійно слідкувати за порядком, але самотужки впоратися з серйозними комунальними проблемами вони не в змозі. Денис Іванов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Допомога задля перемоги. Українські громадські ініціативи, волонтерський рух і досі демонструють надзвичайну консолідацію. Понад рік волонтери Миколаївщини активно допомагають жителям Сходу та підтримують наших бійців у зоні АТО. Днями нашим землякам на передову відправили чергову партію провіанту. Коли одні воюють, інші забезпечують безперервне постачання армії усім необхідним – від харчів до бойової техніки. Цього разу спорядження, харчі, питну воду, соки і, звісно ж, солодощі, зібрані волонтерами спілки ветеранів та учасників АТО, доставили військовослужбовцям частин Миколаївського гарнізону, котрі виконують бойові завдання у секторі М. Посетіть всі частини Миколаївського гарнізону, які виконують бойові завдання в районі города Мариуполь. Это национальная гвардия, морская пехота, 79-я аэромобильная бригада. Для того, чтобы привезти парням подарки с Николаева. Николаев помнит про своих героев, не забывает о них, заботится. Військові розповідають, окрім небайдужих миколаївців, допомогу надала і обласна адміністрація, а також актори одного із театрів. До речі, саме колектив Українського драматичного театру 1 червня організував благодійну виставу та зібрав понад 12 тисяч гривень, на які придбали бензиновий генератор для морських піхотинців та мотопомпу, яку передали бійцям 79-ї бригади. Особливо хочу подякувати Миколаївському українському академічному театру за таку необхідну річ, як помпа. Вода, як кажуть, це життя. У польових умовах для солдата вода – це саме необхідне, одне з самих необхідних. Тому ця помпа принесе дуже велику користь для постачання підрозділів водою. Окрім харчів та інших подарунків, волонтери передали бійцям Нацгвардії новенький дизель-генератор, аби забезпечити побратимів світлом та мобільним зв'язком. За такий подарунок бійці вдячні. Люди не забувають, це дуже приємно, на самом деле. Дзвонять, созванюємося, приїжджають к нам в гості. Чем могут, тем помогают. Мы очень благодарны городу Николаеву за то, что они нас поддерживают и не забывают про нас. Это самое главное для нас, как бы поддержка. Вот. Волонтери запевняють, будуть і надалі підтримувати бійців і вже збирають наступну партію провіанту захисникам України. Наталія Ячкалова, Олексій Гаркуша, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські благодійники передали військовому госпіталю медичне обладнання. Вартість – 20 тисяч гривень. Апарат призначений допомагати хірургам під час проведення операцій та обстеження жінок у погонах. В Миколаївському гарнізоні служать близько сотні жінок. До цього часу вони проходили обстеження за місцем проживання. Відтепер завдяки сучасному обладнанню необхідні процедури можна отримати тут, у госпіталі. Переданий калькоскоп дозволить більш ретельно проводити обстеження та виявляти патології на ранніх стадіях. Увеличення в 10 разів. Во-вторых, можно ввести видеосъемку, выводить изображение на монитор и, соответственно, показывать определенные изменения. Гроші на придбання медичної апаратури в рамках соціального проекту виділила компанія з виробництва косметологічної продукції. Здоров'я жінки, а тим більше жінки у погонах – запорука щасливого майбутнього. Мы решили приобрести медицинское оборудование, в частности кальпоскоп, для лечения женщин именно в военном госпитале, так как это оборудование здесь поможет женщинам сделать вовремя профилактику и лечение.
Наталя Приходько, Антон Небіс, телевізійні новини Миколаївщини. З 28 червня по 1 липня маленьке південне містечко Очаків зібрало на узбережжі Чорного моря співочу братію практично з усієї України. Приводом став третій всеукраїнський фестиваль-конкурс авторської творчості «Мій рідний край», гала-концерт якого співпав з закриттям 20-го ювілейного всеукраїнського фестивалю театрального мистецтва «Від Гіпаніса до Борисфена». Витоки фестивалю «Мій рідний край» сягають у 2000 рік. Саме тоді він був заснований як обласний. Статус всеукраїнського набув вже у 2010-му. Захід проводиться раз у два роки і має на меті популяризацію авторської творчості, відкриття нових імен, а також виховання у молоді поваги до історичної спадщини. Організаторами вже традиційно виступають Управління культури, національностей і релігії Миколаївської облдержадміністрації та Миколаївський обласний центр народної творчості творчості й культурно-освітньої роботи. Для нас це йде ім'я, імідж Миколаївщини, яку прославляють не лише ми одні, а всі 13 областей, які приїхали до нас. Тому, коли ім'я є Миколаїв, Миколаївщина, то є фестиваль театру, фестиваль пісні, фестиваль хореографії. І це дуже важливо сьогодні, в цей час, не плакати, не стонати, а встати і співати з гордістю. Загалом 45 учасників на сцені концертного залу санаторію «Очаків» представили твори різних жанрів та стилів. За умовами заходу програма конкурсанта складалась з двох різнохарактерних композицій – патріотичного спрямування та довільної тематики, відповідно до манери виконання. Виступи оцінювало почесне журі, до складу якого увійшли кращі працівники культури області. Здивованість областей і Житомира, от представників, і Чернігова, і Львову, вони говорять, що в нас, в наших областях, такі заходи не проходять. Вони побачили, наскільки ми українці, наскільки ми любимо українські народні пісні. За рішенням журі гран-прі третього всеукраїнського фестивалю конкурсу авторської творчості «Мій рідний край» розділили між собою вокалісти та колективи Сумської, Львівської, Вінницької областей. Шість найвищих нагород заходу дістались також миколаївським виконавцям. Інші ж учасники повезли додому дипломи лауреатів фестивалю, а також багато приємних вражень. Мені здається, що це свято не просто конкурс, а свято для людей, які сюди приїхали, роззнайомилися і спілкуються один з одним, дарують один одному свої посмішки і мистецтво. Акорди гала-концерту фестивалю «Мій рідний край», і вже завтра учасники розлетяться буквально по всій Україні. І абсолютно неважливо, хто став першим. Головне, що сьогодні пісня знову об'єднує серця українців. Так було, так є і так має бути. Нелі Толмач, Антон Небіс, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цю хвилину. Бережіть себе і на все добре.